Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Їх манить крига та улов. Чому вудкарі, попри загрозу провалитися під лід, так марять зимовою риболовлею? Запуск успішно. В Україні пройшов випробування перший реактивний безпілотник вітчизняного виробництва. Терапія мистецтвом, світловий дощ та мультисенсорні дошки. Як у Дніпрі розвивають та соціалізують діток з особливими потребами. Про це та інше більш детально. Вночі у Дніпрі в Новокадацькому районі сталася масштабна пожежа. На місці рятувальники з'ясували, що горить сарай. Доки вогнеборці гасили полум'я, там вибухнуло у будинку. Вогонь миттєво охопив дах та кімнати всередині оселі. Площа пожежі збільшилась. На місце прибув ще один підрозділ рятувальників. Внаслідок загоряння травмовано 45-річну жінку. Її ушпиталили, у постраждалої опіки рук та закрита черепно-мозкова травма. Вогонь пошкодив і автівку, що стояла біля будинку. Під час гасіння ДСНСники знайшли тіло чоловіка, ймовірно, господаря будинку. Під час ліквідації пожежі у господарчій споруді поруч розташований житловий будинок неочікувано вибухнув. Внаслідок чого пожежа збільшилась до 120 квадратних метрів. Загалом було задіяно 7 одиниць техніки та 29 чоловік особового складу. Пожежа ліквідована о 1 годині 20 хвилин. Дрейфували на кризі. На Дніпропетровщині врятували рибалок. По обіді неділі поблизу села Шульгівка у Дніпровському районі відколовся лід. У крижаній пасті опинився 41 вудкар. На двох крижинах рибаків віднесло від берега на 150 метрів. На місце прибули поліцейські, рятувальники та водолази. Шістьох любителів зимової риболовлі врятували місцеві на власному човні. Решту з крижаної пастки визволяли рятувальники. Пришвидьте, пришвидьте, бо люди ще ждуть. Давайте, раз. Рятувальна операція тривала понад 4 години. Обійшлося без постраждалих. Від медичної допомоги вудкарі відмовились. Вийшло тут, Діна там, все. Порвало лід. Просто в одну секунду, це навіть не то. Поки йшли, дивимося, там вже з берега, вода. Ми сюди думали, що лід сюди ж подав, а його везли. Під берега отогнало. А це зупинилися вже там. А ще підете риболовити? А це нікуди, це ж не в тому-то діло. Як лід хороший тільки буде. Так. Ну такий 10 сантиметрів, це не лід. Та шульгівська історія, яка дивом не переросла у трагедію, уроком для дніпровських рибалок не стала. В цьому переконалась наша Анастасія Вільхова, яка від самого ранку зустрічала вудкарів на косі на Перемозі. Все, аби запитати, в чому непереборна сила зимової риболовлі. Встати з першими півнями, одягти на себе кілограми одягу та піти до водойми. І все це заради свіже повітря, движення, общення. Вже майже 2 тижні вода у Дніпрі нижче нуля. Це самий сезон для зимової рибалки. Десятки вудкарів самого ранку зібрались на кризі, аби вхопити і собі карасика. Це все досвід. Знаємо, який лід, яка температура. Все це ми знаємо, аналізуємо і тільки після цього виходимо. Позавчора хорош був улов, да, Анатолій? Було діло. Да. Позавчора. Сьогодні ще не знаю, тільки прийшов. Майже по-темному на зимову рибалку прийшов Анатолій. Мені робити нічого, я на пенсії, що ж мені робити? Чоловік – рибалка з досвідом. Розказує, дочекався, поки Дніпро добре промерзне, і тільки тоді вийшов полювати. Ходити можна. І ловити можна. Це Дніпро як скриється, то тоді тут риби буде, тому що вона любить під льдом стає. От так на свободі, там плещеться вода, і їй вона її лякає, а тут вона і темноту любить.
Таким же принципом керується і Валентин. Якщо лід ненадійний, то рибалити зась. Якщо тріщить, не треба йти. Потрескиває, то і назад, то у берега ногою, то так. Лучше не рисковать. Команда. Це риба, це таке діло. На годині 10-та. Одні тільки бурять лунки у кризі та розмотують вудки, а інші вже щось тягнуть з ополонки. Дивіться. Ото от, отакі акули у нас. Та улов то справа 10-та, кажуть рибалки. Вони тут переважно, аби відпочити та насолодитися зимовою красою природи. Все время мелкая риба, я всегда отпускаю. Не, были крупные караси, но считанные такие. А сколько я был в этом году, я не знаю. Я не считаю. Я люблю морскую рыбу. Поэтому я, когда рыбы хочу, я иду в магазин и покупаю. А тут спортивный интерес. Всего на все. Рибалки запевняють, життям не ризикують, та й місце тут надійне. Тут такого не буде, тому що тут нема течії. Добрий лід. Нема куди нести нас. Та якщо ж і ви вирішили, що обійтися без такого екстремального заняття не можете, тоді перед тим, як порибалити, слід оцінити товщину льоду, його колір та врахувати наявність рослинності. Нагадуємо, аби одна людина могла пройтися по кризі, мінімальна товщина брили має бути від 7 сантиметрів, а між самими лунками має бути відстань мінімум метр. Анастасія Вільхова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». $12 мільйонів на місяць – такий прибуток мали організатори наркобізнесу у Дніпрі. Всього у справі було 8 чоловік. Керували процесом двоє дніпрян. Спеціалізувалися на метамфетаміні. Його виготовляли в облаштованих нарколабораторіях. Сировину завозили з-за кордону. Продавали психотроп у Дніпрі і з рук в руки за межі міста висилали поштою. У ході спецоперації правоохоронці провели понад 10 обшуків у різних регіонах України. Вилучили майже 2 кілограми психотропів за цінами чорного ринку на 4,5 мільйона гривень. А також лабораторне обладнання, мобільні телефони, банківські картки та готівку. До всього цього ще й зброю – ручні гранати, автомат Калашникова та набої. Семеро підозрюваних затримано, співорганізатора наркобанди розшукують. Наразі 4 учасникам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Один із затриманих у межах іншого кримінального провадження перебував на свободі під заставою у сумі 1,5 мільйона гривень. Працівники ДБР через порушення ним умов застави ініціюють повернення цих коштів в дохід держави, у тому числі на потреби ЗСУ. Досудове розслідування триває. Встановлюються інші можливі співучасники наркоділків. На вулиці Краснопільській лагодять кабельну лінію тягової підстанції, від якої живляться 12-й трамвай та 9-й тролейбус. Комунікації проклали більше півстоліття тому і проходять вони під землею. Днями на лінії сталася аварія, через що припинилося електропостачання підстанції. Її довелося перевести на резервне живлення, аби тролейбусні та трамвайні технічні рейси могли перевозити містян. Важка аварія, тому що пошкодження було знайдено безпосередньо під дорогою, під проїжджою частиною. Тому, щоб не розривати, безпосередньо перекривати рух проїжджої частини, було прийнято рішення щодо використання спеціальної техніки, виконано прокол, прокладено тунель, гільзу. І зараз іде монтаж вже паралельної гілки кабелю, який запаралелить цей пошкоджений участок. Кабель вже старий, ще в 68-му році прокладений, 800 десь 60 метрів. За той рік вже було десь 9 пошкоджень. Буде, якщо така можливість, то замінимо його на новий, на капітальний ремонт кабелю. Працюємо в будь-яку погоду. В будь-яких умовах – сніг, дощ, мороз.
А у будинку, який постраждав від ракетної атаки 14 січня на житломасиві «Перемога», продовжують вставляти вікна. Вже замінили 900 пошкоджених на сучасні склопакети. Ще 500 на черзі. Ремонтники поспішають, аби у людей в квартирах в мінусову погоду було тепло. Роботи перевірив заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. В АНД районі Дніпра з'явився ще один пункт незламності. Він може вмістити одночасно близько півсотні людей. Тут є тепло, вода та світло. Пункт обігріву у цьому районі не єдиний. Неподалік ще один побільше. Ми можемо розмістити тут порядка 50-60 чоловік. Тут є все необхідне, прежде всего, це питьова і технічна вода, це генератори, це обогріватели. Тут є можливість і приготувати чай, і підзарядити мобільні телефони. Старлінків отримала Дніпропетровщина. Станції області передали партнери з Польщі. Супутникове обладнання вже поїхало у райони. На місцях пристрої розподілять між пунктами незламності для забезпечення їх потужним інтернетом. Пристрій легкий у використанні. Достатньо підключити його до живлення і слідувати автоматичним налаштуванням. Польська сторона сплачує і за використання станцій Starlink. Є встановлені ліміти по трафіку, але їх достатньо, щоб залишатися онлайн та бути в курсі новин. Starlink передані безпосередньо для підтримання зв'язку в пунктах незламності, щоб кожен з мешканців нашого регіону міг як мінімум повідомити своїм родинам про те, що з ними все гаразд і вони перебувають на зв'язку. Куди ми їх направимо? Я думаю, ми ще раз обговоримо з кожною громадою, об'єднаною громадою, тому що в Синельниківському районі дуже велика співпраця з об'єднаними громадами. І тут, розуміючи не один одного, ми колегіально вирішимо, куди краще і куди найнеобхідніше направити ці Starlink. Я сподіваюся, щоб ми його не використовували, щоб не було таких подій. Але в разі таких подій, які будуть, я думаю, наші мешканці відчують, що в них буде можливість передати інформацію, що, як, і спілкуватися зі своїми близькими. І дякуємо всім, разом до перемоги. Перший пішов. В Україні провели ракетний запуск дрона «Камікадзе». Випробування пройшли успішно. Відеотестування безпілотника опублікував керівник студентського конструкторського бюро експериментального ракетобудування Сергій Піпко. За його словами, український дрон можна запустити залпом кілька штук за хвилину. А злетіти він може з кузова пікапа або вантажівки. А ще у безпілотника не потрібно збирати та розбирати катапульту. Перший український дрон «Камікадзе» за аналогом схожий на іранський «Араш-2». Апарат може нести бойову частину, а заявлена дальність польоту – 1000 кілометрів. І невдовзі в українських захисників буде ще більше ловців. Американський історик та друг України Тімоті Снайдер зібрав понад 1 200 000 доларів на ловців-шахедів. 6 таких систем вже захищають енергетичні об'єкти України від російських атак. Загалом на ловців-шахедів через United24 задонатили понад 11 тисяч разів. А ще збір підтримали Гіларі Клінтон та Ювал Ной Харарі. Ворога його ж зброєю. Музей АТО Дніпра передав на фронт радянську бойову розвіддозорну машину. Її за часів війни на Сході привезли з окупованого Криму. Відтоді вона у якості експонату тішила відвідувачів музею. Тепер же відправиться виконувати свої безпосередні обов'язки – наближати перемогу. Однак спочатку пройде невеличку ревізію, техогляд та ремонт. А вже за місяць волонтери планують передати 7-тонну БРДМ нашим захисникам на Донецькому напрямку. Якщо в нас є БРДМ, який здатен воювати, ну навіщо він буде тут стояти? Нехай він воює, виконує свої функції. Ми, звичайно, що намагаємося допомагати, чим можемо. Якщо їм потрібна якась техніка, яка в нас знаходиться, звичайно, вони це брали. Або деталі від машин, які знаходяться на вуличній експозиції, або навіть повністю. Будемо її ремонтувати, ставити двигун з «Мерседеса» і віддавати на передову для хлопців. Буде виконувати функцію евакуації поранених і підвозку БК на передову.
Трипілля і королева. Срібну монету у формі української писанки випустив Королівський монетний двір Канади. На аверсі профіль королеви Єлизавети ІІ, яка пішла з життя у вересні 2022 року. На реверсі – трипільські мотиви. Номінал монети писанки – 20 канадських доларів. Вартість кожної у гривнях – приблизно 4 тисячі. Українська писанка стає бестселером щороку, починаючи з 2016-го. Цьогорічну колекцію, що налічувала 7,5 тисяч монет, також розкупили за один день. Весь прибуток від продажу передадуть на допомогу українцям, повідомили на сайті Королівського канадського монетного двору. Найкращу воєнну марку українці можуть обрати у Дії. У застосунку стартувало голосування за поштове «Тавро» 22-го року, яке випустили за час Великої війни. Серед варіантів – вільні, незламні, непереможні, доброго вечора, ми з України, зброя перемоги, кримський міст, набіс, переможного нового року, пес-патрон, руський воєнний корабль, слава Збройним силам України, українська мрія та марка Херсон – це Україна. Обрати своє тавро-фаворит можна до 20 лютого. Арт-терапія, мультисенсорні дошки та світловий дощ. У Дніпрі діток з особливими потребами розвивають та соціалізують. У центрі «Довіра» команда фахівців працює з найменшими містянами та дітьми-переселенцями. В інклюзивно-ресурсному центрі – з дітьми з особливими освітніми потребами. А в Дніпровському центрі соціальної допомоги адаптують до звичайного життя молодь з інвалідністю. Детальніше про роботу міських центрів – далі. Юлія разом з трирічною донечкою Софією вже кілька місяців відвідує Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра». Займається з реабілітологом, дефектологом, логопедом та психологом. До центру ходять двічі на тиждень. Ми вже ходимо півгода. Я бачу, у нас є вже деякі результати. Я їм дуже довольна. Вона мені раніше була чуть стеснительна, зараз вона така більш відкрита, ко всім така більш йде, спілкується. У «Довірі» працюють з малечою до 4 років. Та через війну допомагають і більш старшим діткам дніпрян та переселенців. Команда фахівців долучає до занять не лише дитину, а й усю родину. З сім'ями, які виїхали за кордон, спілкуються онлайн. До нас звертаються сім'ї з дітками, в яких є якісь особливості розвитку вже маються, або є лише певні сумніви стосовно того, як розвивається дитина. Є ризик їх виникнення лише за певних обставин. Сім'я звертається до нас, ми діагностуємо, спілкуємось і бачимо, яким чином ми можемо їм допомогти. А Андрій водить свою 5-річну донечку до інклюзивно-ресурсного центру. У крихітки – фізична і розумова затримка розвитку. Від звичайного садочка довелося відмовитися. Замість нього – 3 дні на тиждень по 2 заняття на день в ІРЦ. Результат тішить, говорить тато Андрій. Десь 2 роки тому ми були здесь на тестуванні, і нам запропонували відвідувати заняття реабілітолога, психолога. Є результати, у нас дитина вже пішла, зараз нам 5 років, дівчинка. Ми вже вимовляємо деякі слова, там, мама, папа, там, сестра. В інклюзивно-ресурсному центрі працюють з дітьми з особливими освітніми потребами. Тут допомагають подолати труднощі в навчанні малечі підліткам з аутизмом, синдромом Дауна, інтелектуальними та мовленнєвими порушеннями. Аби заняття були цікавими та продуктивними, використовують мультисенсорні дошки та підлогу «Світловий дощ». Наш інклюзивно-ресурсний центр надає послуги, це визначення освітніх потреб, комплексна оцінка дитини. Також ми надаємо корекційно-розвиткові послуги. Це можуть бути заняття з такими спеціалістами, як логопед, психолог, дефектолог та реабілітолог. А у Дніпровському міському центрі соціальної допомоги для своїх відвідувачів час від часу влаштовують арт-терапію, міні-концерти та майстер-класи для молоді з інвалідністю.
Нині центр відвідує майже півсотні хлопців і дівчат. Тут їм допомагають адаптуватися до звичайного життя. Займаються з вихованцями у комп'ютерному класі, навчають шити. Долучають і до волонтерства. Вони шиють і балаклави, і шкарпетки, і шапки, і от маск-халати. Також ми плели кікімари тут. Коли хлопці висилають фото в їхніх виробах, вони так: «Ми ще будемо робити, нам це подобається, вони важливі». Тоді вони, як знаєте, важливі для цього суспільства, і це їх надихає, це саме головне – дати їм віру в те, що вони потрібні і вони важливі. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Обрати цукерки чи плюшеве серце, приготувати вечерю вдома чи запросити до ресторану, подарувати каблучку чи подорож до Карпат. День закоханих, що святкують у світі 14 лютого, вже стукає у двері. А чим радувати другу половинку, так і не вирішили? Для тих, хто стрибає в останній вагон, наша Вікторія Вахрушина зібрала оригінальні поради, як привітати та чим здивувати коханих. Ювелірні прикраси, м'які іграшки, шоколад, валентинки та, звісно ж, квіти. Це топ презентів, які обирають дніпряни. Найбільшим попитом, кажуть флористи, цьогоріч користуються різноманітні троянди, гіпсофіли, тюльпани та ніжні рожеві гвоздики. Ціни ж на квіти стартують. Цьогоріч на ціни на троянди, найпопулярніші квітки, стартують від 70 гривень. 70 гривень – це буде коротенька ножка, далі вже ціна буде 120, 150, 70 і так далі. Але це Голландія. Самі тюльпани, вони будуть приблизно в районі 50 гривень за одну штучку. Гіпсофіла цьогоріч – це від 100 гривень за одну гілочку. Здивувати кохану можна, подарувавши квіти угорщику. Адже з кожним роком тренд на екологічність набирає попиту. Це, кажуть, чудовий подарунок, який буде радувати очі ще дуже довго. Нас не обходить стороною тенденція на екологічність, тому все більше людей схиляються до вибору рослин угорщику в якості подарунку. Замість зрізаного букета дарують, наприклад, орхідеї, які символізують щиру любов та досконалість. Такі квіти стоять набагато довше, утворюють куточок природи в оселі та виступають в якості антистресу. Підсолодити собі свято можна і смачними квітами. Сьогодні їстівні букети, бенто-тортики та смачні подарункові набори – бестселери будь-якого свята. Наша майстриня, пані Світлана, робить солодкі подарунки із зефіра. Каже, такий смаколик можна зробити із додаванням будь-якого фруктового або навіть овочевого пюре. Смак виходить неперевершеним. Таким букетом ви даруєте не тільки те, що ви можете смачно з'їсти, а те такі емоції, тобто, ну, у нас дуже мало, щоб хтось такий от квітковий дарив букет, який ще й до чаю можна здивувати, він ще й постоїть трохи дома. І як показує практика, такі смачні подарунки припадуть до душі як жінкам, так і чоловікам. Для жінок більше йдуть ось такі квіткові букети, зефірні букети. Для чоловіків більше замовляють такі набори пельмені з пластичного шоколаду, сало такі, ну це такий набор, який в мене ось іде для чоловіків. Він ж якось так стандартний. От квітів в мене, ну, не замовляли. Хоча був такі замовлення, великий букет чисто пельменів. Фахівці кажуть, якщо хочете здивувати по-справжньому, даруйте емоції. У топі найпопулярніших романтичних вражень – спа-процедури, прогулянки на конях, похід до ресторану чи дегустація вина та похід до квест-кімнати. Даруйте сертифікати на екстремальні враження. Вартість такої емоції – від 400 і до кількасот тисяч. Такий подарунок – це не тільки незабутні враження, але й зручно. Адже дату переживання емоцій ви можете обирати самостійно. Щодо жінок, тобто які дарують чоловікам подарунки, це є, наприклад, більш прагматичні, практичні подарунки. Щодо вражень, це, звісно, тир, стрільба в тирі, це аеротруба, це дрифтування, дрифт, все, що пов'язано з автомобілями, і це, мабуть, стрибки з мотузкою. Водночас зазначають у компанії емоційних подарунків, до Дня закоханих почастішали запити на організацію пропозиції руки та серця. Нещодавно в нас була допомога військовому свідчитися своїй коханій дівчині. Дівчина, звісно, нічого не знала, вона навіть не здогадувалась. Ми її трішечки відволікли, там був в неї певний майстер-клас,
час, в них була спа-послуга, вони ходили разом, але потім ми її забрали, відвезли в спеціальну студію і вже зробили їй там сюрприз, її коханий, він переодягнувся у військову форму, зробив пропозицію, це було дуже зворушливо. Тож не шкодуйте для коханих романтики, турботи та почуттів, адже людину роблять щасливими звичайні речі, а емоції, які вона отримає, будуть з нею все життя. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Юрій Смірнов та Сергій Язовських. Open News, телеканал «Відкритий». А як святкуватимуть День всіх закоханих дніпряни та які подарунки будуть дарувати своїм коханим? Наші журналісти з цими питаннями вийшли на вулиці Дніпра. Відповіді народних експертів дивіться одразу після випуску новин. І до новин спорту. Легкоатлетка з Дніпра Ярослава Магучих оновила власний рекорд сезону. Спортсменка перемогла на турнірі у французькому Меці. Ярославі Магучих підкорилась позначка у 2 метри 2 сантиметри. Вона також спробувала взяти 2 метри 7 сантиметрів, але ця висота легкоатлетці не підкорилась. Це вже п'ятий поспіль старт у 2023 році, який виграє Магучих. Бронза теж за українкою. Юлія Левченко показала третій результат. Четвертою стала теж наша землячка Катерина Табашник. Бажаю кожному особистих перемог, а всім нам спільної перемоги над ворогом. Тримаймо стрій, ми мужня країна, Україна!